продовжуємо інформувати вас про події міста та області. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. І термінове повідомлення. Сьогодні, 20 липня, близько 5 години ранку, на 289-му кілометрі автодороги Київ-Одеса, неподалік селища міського типу Криве Озеро, відбулось зіткнення рейсового мікроавтобусу марки Volkswagen, що рухався за маршрутом Одеса-Гомель з білоруською реєстрацією, та вантажівки, яка за попередніми даними стояла з правого боку проїжджої частини через несправність. Внаслідок автопригоди водій та четверо пасажирів мікроавтобусу загинули на місці. Ще 12 пасажирів з тілесними ушкодженнями різного ступеню тяжкості доставлені до медичного закладу. Встановлюються дані потерпілих. Детальніше про це дивіться у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. Депутатська робоча група вирішуватиме доцільність встановлення дренажної системи у селищі Горького, будівництво якої з ініціативи частини місцевих жителів тимчасово припинили. На сесії Миколаївської міської ради до депутатів звернувся голова селищної ради Василь Предвичний з проханням припинити будівництво дренажної системи на двох вулицях населеного пункту Буревісників та Соколиною. У 2017 році в грудні по вулиці Буревісників була прокладена дренажна система. Вся вулиця була засипана глиною. І обіцяли із настанням тепла привезти до ладу вулицю. Але наразі по дорозі не пройти, не проїхати. Через те, що глина просіла в дренажну яму, колодязі вищі рівня дренажного покриття. Дві особи від фракції для створення робочої групи щодо ситуації, яка склалась в посілку Горького, в мікрорайоні Горького, в результаті проведення робіт по водовідведенню. Дякую. Ще в 2012 році розробили проєкт дренажної системи для цього селища. На той час, за словами місцевих жителів, через високий рівень підземних вод на вулицях, в підвалах, на подвір'ях були потопи. Першу вулицю облаштували дренажною системою в минулому році. Цьогоріч поновили роботи на вулиці Буревісників, але закінчити їх не встигли. Чи будуть продовжувати роботи, вирішуватиме депутатська робоча група. Зоозахисники знову прийшли до будівлі Миколаївського міськвиконкому. Мітингу не було, але на друге пленарне засідання зооактивісти потрапили. Чого вимагали цього разу? Дивіться далі у сюжеті. Представники громадських організацій сиділи в кутку сесійного залу, без плакатів і вигуків. У засідання сесії ніяк не втручались. У перерві поспілкувались з зоозахисниками. Не вирішується ця проблема путем убивання, зжигання живьом. Не вирішується ця проблема шляхом вбивства, спалювання живцем собак. Почнемо з того, що потрібно, по-перше, зробити жорсткими вимоги з утримання тварин і притягувати до відповідальності тих господарів, які цих тварин викидають на вулиці. Це перше. Друге, цих тварин потрібно з вулиці прибрати, стерилізувати, організувати якісь притулки для цих тварин, де люди будуть приходити і забирати собак. Не можна просто взяти і спалити беззахисних тварин. Зрозумійте, ми йдемо до цивілізованого Європи, так сказати. Ми всі про це говоримо. Але це жахливо Європі це уявити, щоб спалювати 150 живцем собак. Уже, в принципі, проголосован вот этот проект рішення. Нашому шанованому Олександру Федоровичу залишилось його підписати. І ми вважаємо, що він повинен це зробити. Більше того, якщо він цього не зробить, то він виступає в протиріччі з пунктом 4 цього рішення, тому що процесуально, за процедурою, створиться контрольна комісія і буде розслідуватися дії чи бездіяльність тієї чи іншої посадової особи, то ця особа на термін роботи цієї комісії зобов'язана бути відсторонена. Нагадаємо, що 17 липня під час першого пленарного засідання сесії міської ради було розглянуто питання відсторонення Олександра Голобродського з посади директора комунального підприємства «Центр захисту тварин». Зоозахисники влаштували сутичку в холі перед сесійним залом. Олена Міщенко, Олександр Попов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні всією Україною відбудуться мітинги на захист безпритульних собак. Подробиці розповімо у наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться о 13:30. Приємного вам дня!